Відомі та успішні підприємці, чиновники, шоумени, люди, які сьогодні міцно стоять на ногах, всі як один добре пам'ятають, з чого починали та як заробили свій перший рубль, а дехто вже і гривню. Яких зусиль їм це вартувало та якою була найперша робота вінницького бомонду, дізнавалась наша Ірина Дідух. Заступник Вінницького міського голови Валерій Коровій про свої шкільні та студентські заробітки згадує з посмішкою. Підробляв, допомагаючи мамі продавати м'ясо на ринку. В студентські ж роки працював вантажником. Запевняє, важкої роботи не боявся ніколи. Тим паче, що його перші трудові будні почалися ще в 5 класі. 7 рублів і 50 копійок давались нелегко. Але була дитяча мрія – купити модні та дефіцитні на той час кеди. У нас там в Тростянці є колосп. Україна, така була городнича бригада. І, чесно говорячи, 2 тижні відпрацював з самого ранку до пізнього вечора. Причому так активно працював, що мені моя покійна мама розказувала, що вночі просипався і каже, що ти збирав вночі огірки. Не гребував важкою роботою і вінницький перець Олександр Теренчук. Студентом він підзаробляв, розвантажуючи солодкі херсонські кавуни. Приїжджали великі фури в місто, і для того, щоб продавати, вони їх зберігали в якихось приміщеннях, і ми мали розгрузити з машини. Тому десь ми так 8-тонну машину за вечір розгружали кавунчики. Правда, спеціально й били парочку, щоб можна було з'їсти м'якоті вкусні. І отримували за це, мені здається, з 10 гривень за тонну. То я особисто десь за вечір так 30 гривень своїх заробляв. Перше, що купив, це купив пляшку водички. Якою саме була перша зарплатня, кавенщик Дмитро Голубів не пам'ятає. Працював він вожатим в одеському дитячому таборі. Зізнається, розважати дітей – справа не з легких. Тож довелось потоваришувати з ними і насолоджуватись відпочинком разом. До того ж, за це платили гроші. Ми купили собі зразу поїсти. Не із-за того, що там нас погано годували, а просто ми хотіли щось поїсти таке. Не те, що готували в нашій столовій. От такі от вони. І що саме купили? На камеру. Нині відома дизайнерка Марина Ярославська свій трудовий шлях почала у 6 класі. Допомагала батькові ліснику розселяти мурах. Комах носила у відрах, орієнтуючись по карті в чітко зазначені місцини лісу. За день доводилось справлятись з 10 мурашниками. Я сама була як муравій. Я так ганяла туди-сюди, повні насипаєш цих оцих мурах, вони розповзаються. Як би якоїсь палки там їх трамбуєш. Це все, ну, це... Какой-то, знаете, как из фильмов ужасов. Первый мой трудовой десант, который мне дал понять, что деньги просто так не зарабатываются, что это связано как бы и с какой-то опасностью, и с ответственностью, ну и, наверное, с азартом. Потому что без азарта, наверное, вот эти муравьиные кучи, я сейчас, наверное, не пошла их бы разносить. Ковзани. Ось заради чого в той час працювала юна Марина Ярославська. Старання доньки батько оцінив. До зароблених грошей додав ще та придбав бажаний подарунок. Готуючи сюжет до ефіру, чимало відомих та знаменитих відмовились розповідати, як саме заробляли свої перші гроші. Дехто, мовляв, цим зацікавляться правоохоронці, інші просто посоромились. Я ж вважаю, своєї першої роботи не потрібно соромитись. Наприклад, я в студентстві виготовляла шаурму. Ось таку смачну.